І я одразу представлю, це Френк Юрген Ріхтер, засновник Horasis, та Катерина Гловацька, співорганізатор Horasis Meeting Ukraine. Вітаю вас. Вітаю. Morning. І далі ми будемо говорити про Київський інвестиційний форум Horasis International Meeting 2018, який відбудеться у Києві 14-15 жовтня. На нього зберуться більше 200 топ-інвесторів із 28 країн світу. Він сприятиме подальшому розвитку міждержавних і ділових зв'язків, зростанню інвестиційної довіри та рейтингу нашої країни в усьому світі. І вперше за 13 років існування Horasis форум проходить в Україні. Що ж, я вітаю, що форум відбувається в Україні вперше за цей час. Розкажіть, будь ласка, трохи про цей форум і чим він буде особливий, яких особливих гостей ви очікуєте, чи, можливо, якісь особливі події мають відбутися завтра і післязавтра в Києві. We are delighted to host the Horasis China meeting in Kyiv. I think it's a very important time for Ukraine, but also for China. Наразі для України китайські інвестори все більше інвестують в Україну, оскільки Україна – це центр, серце Європи, новий шовковий шлях, що поєднує Китай та Європу. І Україна – це хаб між цими частинами світу. Ми інвестуємо в інфраструктуру, у агрокультуру, в сільське господарство, в IT. Ми очікуємо більш ніж 200 високопосадовців та бізнесменів з Китаю. Наприклад, Beijing Automotive, один з ключових гравців китайського авторинку та логістичних компаній. І також ми очікуємо бізнесменів з України. Надзвичайно багато. Катерино, може ви можете додати якісь ізюминки, які мають відбутися, власне, на форумі завтра і післязавтра? Да, на самом деле ми столкнулись з огромним інтересом інвесторів із Китаю, в частності, инвестировать в разные различные проекты, инфраструктурные, машиностроения в Украину. И IT-компании также интересны Китаю в Украине. А, конечно, больше всего Китая интересует аграрный сектор. В Украине есть шикарные земли и потенциал для развития агроструктуры на мировом уровне. Вот. У нас будут представлены проекты для инвестирования, и мы будем помогать проектам вести их сделки и формувати зділки між інвесторами і нашими підприємцями. Тобто цей форум насправді розширяє можливості економічні для України, дає можливість познайомитися інвесторам і представникам різноманітних проєктів, я правильно розумію? Так, ми немного змінили саму форму проведення Horasis'а. Там, де на Horasis'і завжди зустрічались розвивающиеся країни і країни, у яких вже економіки розвиті. Вот. И мы добавили свою изюминку в проведение этого форума. Добавили таким образом, что Украина теперь может представлять и свои проекты уже вживую. Не просто обсуждаться, не просто меняться визитными карточками, а также иметь возможность пообщаться с инвесторами тет-а-тет по интересам. Ну от, Френк, якщо оцінювати загалом розвиток світової економіки, які виклики зараз перед нею стоять, і, зокрема, перед Україною, яке місце України зараз от в світовій економіці? Світова економіка проходить складні часи. Є загрози для відносин між Китаєм та США. Ми завтра це будемо обговорювати. Ми також будемо обговорювати біржові проблеми на Нью-Йоркській біржі, на інших біржах світу. Вони зараз переживають складні та непевні часи. Але наша завтрашня зустріч надасть трохи надії. Ми будемо обговорювати важливі питання, та Україна надзвичайно важлива в сільськогосподарському сенсі. Експорт зерна, експорт різноманітних сільськогосподарських культур надзвичайно цікавить Китай, і розвиток торгових відносин буде виграшним для всіх сторін. І такий
торговельний форум буде позитивним таким меседжем. Я дуже дякую. Сподіваюся, що ваш форум насправді відкриє нові можливості для України і світу спільно і сукупно. І нагадую для телеглядачів, що з нами у студії були Френк Юрген Ріхтер, засновник Horasis, та Катерина Гловацька, співорганізатор Horasis Meeting Ukraine. Це міжнародний форум, який має завтра і післязавтра відбуватися в Києві.